вивчаючи і дивлячись на тілесні експерименти, я зрозуміла, що бувають моменти, коли клієнт каже: оце я розумію, звідки це, а оце я не можу зрозуміти, звідки це. І у нас залишаються два варіанти: подивитися на це, як я зараз називаю, подивитися на це з точки зору довербальних моментів особистості. Ну, тобто тоді, коли вона ще не мала понять і не розуміла, що відбувається. Або також подивитися на трансгенераційні процеси. Що рід передав цій людині і яким чином, що вона живе так чи інакше, хворіє тими чи іншими хворобами, передає через симптоматику щось таке чи інакше.